Привіт! З вами я, Настя, та школа англійської мови Green Forest. Сподіваюсь, що за моїм привіт ви вже зрозуміли, що сьогодні говоритимемо ми про акцент. Про британську та американську вимову, таку чи не таку щелепу, та український акцент вашої англійської. Почнемо з головного. Чому акцент є проблемою? Так, ваш акцент дійсно впливає на те, як вас сприймають оточуючі. І впливає, на жаль, як правило, негативно. Торкаючись теми акценту, не можна уникнути соціально-політичної проблематики. Адже зверхнє ставлення до людини з акцентом – це одна з визначних ознак імперського способу мислення. Якщо радянські анекдоти висміювали чукчих, грузинів та євреїв, то Британська імперія була за акцент індусів. Та й взагалі прикладала максимум зусиль, аби мови корінного населення її території були непрестижними. Fuck the work-life balance. Embrace work-life imbalance. А ірландський, шотландський та уельський акцент взагалі став таким, якого треба позбутись. Так же сталося, що проблема акценту лежить не в площині мови, а в площині геополітики. Насправді ніякої логіки немає в тому, аби стидатись, що ти говориш нерідною мовою з певними особливостями. Стидаємось ми не акценту, а того, на що цей акцент вказує. А саме, що мовець не належить до елітного класу суспільства. Тобто мало того, що імперці змусили українців говорити їхньою мовою, так вони ще й з нашого гекання сміялись. Можна стверджувати, що сьогодні глобалізація та мультикультурність зробила свою справу. І зараз, говорячи англійською, можна вже не стидатись свого українського акценту. Деякі емігранти так і роблять. Принципово не позбуваються свого рідного, чи то жирського, чи то корейського, чи то італійського акценту. Таким чином, борючись із дискримінацією національних меншин в англомовних країнах. Та чи можна вважати проблему вирішено? Які для людини з України є за і проти боротьби зі своїм акцентом в англійській мові? Розберемося з цим в наступній частині відео, яка називається «Чи переміг здоровий глузд імперію?». Можу закластись, що дехто з вас зараз думає, яке там позбутись акценту? Тут би хоч з акцентом навчитись говорити англійською. А вже ж, я вас цілком розумію. Немає сенсу розмірковувати про акцент, якщо не володієш навіть базою. А за базою я запрошую вас в онлайн-школу англійської мови Green Forest. Пройдіть онлайн-тест на нашому сайті, визначте свій рівень та запишіться в групу, яка підходить вам за розкладом. Посилання на тест знайдете в описі. Зараз англійська об'єктивна є мовою міжнародного спілкування, і англомовний дискурс потроху набуває терпимості до різноманіття. Щоб послуговуватись англійською сьогодні, ви не мусите косплеїти британців та почуватись меншовартим через те, що ви не native speaker. Як то кажуть, never make fun of someone who speaks broken English. It means they know another language. Здавалося, тут би взятись всім за руки і почати водити хоровод. Індуси, араби, українці, німці, китайці, навіть французи можуть нарешті говорити тією англійською, якою дозволяє їм їхня щелепа. Я би з задоволенням сказала вам: embrace your accent, let diversity shine, свободу щелепі! Але ні. Статистика говорить, що accent discrimination та linguistic racism все ще є реальними проблемами, як у Великій Британії, так і у Сполучених Штатах Америки. Дослідження, яке провели в університеті Чикаго, показує, що людей з акцентом сприймають як нечесних та невартих довіри. У статті Harvard Business Review редакція аналізує вплив іноземного акценту при прийомі людей на роботу та доходить невтішних висновків. Акцент заважає емігрантам отримати бажану роботу, і багато хто з них вирішує відкрити власний бізнес саме через це. Але і в цій галузі їм важче, ніж native speaker'ам. Accent discrimination виражається в тому, що у них менше шансів залучити інвестиції чи отримати кредит в банку. На жаль, як бачимо, світлі ідеї боротьби з linguistic racism розбиваються у скелі капіталізму. Крім всього цього, ми, українці, маємо ще одну серйозну проблему. Коли ми говоримо англійською, то маємо так званий слов'янський акцент, який, звісно, сприймається як російський. Good evening, Europe! От якби ми мали акцент, що одразу видає в нас українців, як, до прикладу, італійський. Lamborghini. Lamborghini? That's so much better! Можна було б дійсно embrace our identity і нічого з ним не робити.
Але хочемо ми чи ні, аби не здати за кордоном руськами, маємо працювати над своєю вимовою. Гадаю, вся ця інформація може підштовхнути вас таки працювати над тим, аби позбутись свого акценту і говорити чистою англійською. Але якою? Американською чи британською? Щоб обрати для себе підходящий варіант, дивіться наше відео «Американська англійська versus британська англійська. Яку краще вчити?». Там ви більше дізнаєтесь про особливості британської та американської англійської і яку з них варто вчити. А ми поки сконцентруємось на різниці в акцентах. Якщо вже є наснага працювати над своїм акцентом, варто обрати, який саме вам подобається більше. Дані Фундації соціальної мобільності The Southern Trust показують, що у Великій Британії існує ієрархія престижності акцентів. І на верхівці, звісно, так званий Received Pronunciation. Ми також його знаємо як Queen's English або BBC English. Також доволі добре сприймають англійську з французьким акцентом. Hello, my name is Tom and I'm from Paris. Та національні варіанти англійської, такі як шведський, американський, ірландський. Той час, як вимова людей із Манчестера, Ліверпуля та Бірмінгема асоціюється з приналежністю до робочого класу і може навіть бути підставою для дискримінації при прийомі на роботу. Акцент, який вказує на походження з країн третього світу, сприймається найгірше. Тож, якщо вам доводиться часто виступати на публіці, робити доповіді та презентації, ви хочете звучати вагомо, солідно та серйозно, опановуйте британський акцент. Якщо ж ваше спілкування англійською має характер неформальний та більш особистий, то американський акцент пасуватиме вам більше. You need to try an American accent. 11! Але як? Адепти теорії щелепи мають рацію. Якщо ви весь час говорите однією мовою, то ваш мовний апарат не почне прямо отак одразу видавати незвичні іншомовні звуки. З цієї точки зору російськомовна щелепа – не міф. Дурницею є інше. Це те, що щелепа не підлаштовується та не здатна опанувати іншомовні звуки. Таку щелепу мають лише мерці та самі знаєте хто. А от щелепа живої людини чудово піддається тренуванню та здатна вимовити звуки будь-якої з існуючих в світі мов. Penguin, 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 penguins. Penguins, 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 penguins. З цього випливає головна порада щодо опанування бажаного акценту. Порада номер один. Тренуйте свою щелепу. Так само, як і будь-яке м'яз свого тіла. Читайте вголос англійську. Повторюйте за хорошим диктором. І робіть це до тих пір, поки не відчуєте, що м'язи мовного апарату трохи болять. До крепатури. Тільки так він перелаштовується. Порада номер два. Акцент – це не тільки окремі звуки. Це скорочення, інтонація і ціла манера говорити. Тож мало вивчити певні правила. Британці говорять «tomato», американці «tomato». Ми опановуємо певний штип говорити англійською. Починаючи із придихання, закінчуючи способом будувати речення. Тож намагайтесь перейняти манеру говорити, а не просто окремі звуки. Порада номер три. Не бійтесь звучати смішно або гротескно. Набуваючи нового акценту, ви точно будете звучати незвично для себе. Але в цьому і полягає ваша мета – нове і незвичне звучання. Можливо, на початку ваша вимова і буде місцями надто штучною. Але в процесі ви якраз відкалібруєте, де треба докладати менше зусиль, а де напрягти щелепу. І наостанок. Неважливо, чи ви вирішили опанувати ідеальну вимову в англійській, чи будете плекати своє коріння і говорити зі своїм оригінальним акцентом. Будьте толерантними до акцентів інших людей. Старайтесь не оцінювати здібності людини за її акцентом, не ставитися зверхньо та не бути жертвою цих кліше. З вами була Настя та школа англійської Green Forest. Підписуйтесь на наш канал. Ми регулярно випускаємо відео про англійську мову, аби допомогти вам опановувати її. Ставте лайк та пишіть в коментах, чи хочете ви позбутись свого акценту в англійській?